Усім доброго недільного раночку. Сьогодні у нас на сніданок піца і кава. Ой, друзі, я не знаю, я в дитинстві якось не фанатіла, не шаленіла від Гаррі Поттера, а ось зараз, будучи дорослою, якось фільм передивилася і дуже мене зацікавили книжечки, вирішила замовити всі 7 книжечок Гаррі Поттера, видавництво Абаба Галамага, дуже класне видавництво, дуже крутий переклад. Ми зараз з Кирилом читаємо «Філософський камінь», нам дуже подобається. І думаємо, після прочитання кожної книжечки ми будемо дивитися фільм, відповідно. Але вони абсолютно різняться, от навіть зараз є такі моменти, що в фільмі їх не було, книжка набагато красивіша, цікавіша, ми сміємося, регочемо, жартуємо, разом читаємо потрошку, то Кирюшка, то я. Ну і прочитати ці легендарні книжки – це вбити кілька зайців. Дитина відточить техніку читання і самому цікаво. Друге – це той цінний час, який можна провести разом. От ми з Кирилом лягаємо, починаємо читати, щось згадуємо, обговорюємо, дуже цікаво. Іноді навіть в інтернеті, от зараз «Філософський камінь», я про нього кажу, бо ми прочитали лише 50 сторінок, або якби читав сам про себе, то, звичайно, було б швидше, а ми ж читаємо в голосі, плюс обговорюємо. Так от, ми щось обговорюємо, повертаємося навіть в інтернет, дивимося, як виглядають ці персонажі, бо ми вже трошки підзабули. Також дуже класно от саме прочитати цю книжку українською мовою. Тут навіть написано «Не будь маглом, підтримай українське, бо воно класне». Я замовила ці книжки на OLX у дівчинки. У них була лише «Філософський камінь» прочитана, інші дитина не захотіла читати, так книжки кілька років пролежали просто на книжковій полиці, абсолютно нові, не читані. Всі 7 книжок я замовила за 1500 гривень. Це, я вважаю, дуже дешево, тому що одна книжка стоїть більше 300 гривень взагалі на всіляких платформах. Отже, що в нас є? У нас є «Філософський камінь», це перша книжечка. А друга у нас «Таємна кімната». Кирил відразу згадав, що тут був Добі, йому дуже сподобався персонаж, будемо про нього читати. Далі у нас третя книжечка, це «В'язання з кабану». Такі прикольні ілюстрації. До речі, в книжці написано, що у Гаррі Поттера зелені очі, а Кирил каже, що у Деніала Редкліффа блакитні, потрібно подивитися. А далі я вже трошки запуталася. Так, четверта книжка – це «Келих вогню», вже тут Гаррі постарше. І, до речі, якщо ось так книжечки ці поставити в правильному порядку, то вони якось поєднуються в такий цікавий малюнок. Зараз я вам покажу. Далі у нас іде, так, п'ята. Ось оця, це «Орден Фенікса». Вона, мабуть, найтовща. 819 сторінок. Ну, багато. Така вона товстюща. Це була п'ята. Так, що у нас тут? «Смертельні реліквії» остання. Так, «Напівкровний принц», отже, йде наступна. І ось остання, «Смертельні реліквії». Існує ще 8 книжка, але вона йде як п'єса, сценарій для театральної постанови. То я її не купляла. Навіщо вона мені? Так, зараз складу, як воно в малюнок збирається. Так, наче Дамблдор з крилами. Сонечко вже заховалося. Я дуже задоволена. Супер. Брат мені каже, нащо тобі ці книжки?
я тобі віддам електронну книгу, скачаєш їх і будеш читати. Але ні, як я буду читати електронну книгу разом з Кирилом? Ну, тут же ж от, кайф от, саме в тому, що ти тримаєш цю книжечку, ці сторіночки, вони шелестять. Ну, я люблю. Взагалі, у нас книжок дуже мало, і я не людина, яка їх не збирає, в мене немає бібліотеки, я ніколи не любила цього, але, ну, не знаю, прям зараз хочеться ось цю Гаррі Поттера отак взяти, прочитати. Сама, не знаю, можливо, я почну читати його далі сама, будемо, звичайно, з Кирилом, але хочеться швидше якось цим насолодитися. А то зараз одні серіали, серіали, я зараз, до речі, дуже багато в'яжу, і просто вже трошки серіали мене кумарять. Що я вам хотіла ще показати? У мене ще є дві посилочки з AliExpress. Я знаю, що тут в цій посилці, вона, до речі, дуже гарно запакована. Ось цей крабик, метелик а-ля Зара, чи хто там придумав, перламутрові крабики. А тут прикраса на день народження Варюшки. Думаю, якщо Аня навіть і подивиться це відео, то нічого страшного. Коштувала ця прикраса небагато, я подумала, це самому сидіти плести, краще я замовлю. Ой, клас! Це те, що я хотіла. Так. Боже, вона така чудова! Посилання на магазинчик я обов'язково вам залишу в описі під цим відео. На себе надягну зараз. Дивіться, як класно. Боже, супер! Дуже подобається. Думаю, Варя буде в захваті. Це таке сердечко. Кава така смачна. Ну, прикраса дуже сподобалась. Сподіваюся, цей метелик мене не розчарує. Ух ти, як він запакований. Дуже круто, дуже. Молодці, пакування суперове. І метелик прикольний, але чомусь я думала, що він буде світліший. Більш такий до пудрового, але теж дуже красивий. Вау! Ви тільки погляньте, який він класний. Дуже гарно такий. Плотно такий механізм, так все тут красиво, дуже подобається, крутющий, зараз заколю волосечку, ну всі носять такі метелики, я що, гірше? І я собі захотіла, дуже гарно тримає дівчатка. Це, мабуть, найкращий крабик, який у мене колись був. Тримає дуже гарно. Ще хотіла показати вам, що в'яжу зараз. Замовили ось такі прикольні ниточки. Вони такі, наче валяночки. І ось вийшла така ковтинка. Думаю, зроблю ще довшу, щоб була як шубка. М'якусінька, гарнюсінька. Ось ця ковтинка, це у нас взагалі минулорічний, позаминулорічний. Я був бестселер. Дуже ходові ковтиночки. Називається у нас ковтинка з ажурним рукавчиком. До речі, в замовленні були ще ось такі ниточки. То я, можливо, спідничку зв'яжу, бо, мабуть, на ковтинку навряд чи вистачить. Хоча, якщо в одну ниточку, то має вистачити. І ось такий пухнастик чорненький. Це у мене буде така шубка. Я ось зв'язала вже таку, наче, жилеточку. Залишилося зробити рукава. Посилання на групу у Вайбері з одягом для ляльок, як завжди, в описі під цим відео. Якщо у вас є донечки, якщо вони люблять гратися ляльками Барбі або схожими ляльками, то заходьте в нашу групу. Там ми для вас підберемо багато класного одягу для ваших красунь. Посиланнячко в інфобоксі. Ну, а тепер довгоочікувана нами посилочка з Німеччини. Нам прислала наша бабуся Оля.
Дуже дякуємо. Зараз будемо роздивлятися. Щойно вже розібрали всі пакети, сумки. Будемо дивитися, які тут нас чекають гостинчики з Німеччини. Почнемо, мабуть, з найпростішого, що мені в очі кидається. Так, це Kinder шоколад. Це буде кірюшки. Бери, синочок. Так, ось іще одна. Так. Що це у нас так? Да. Так, це у нас якесь тісто, я так зрозуміла, для приготування лазані чи що. Скоріше за все так, треба буде почитати. Прикольно. Сирочок. Так, твердий сир. Клас. Так, ще у нас солодощі, ось такі, якісь шоколадно-бананові. Чи тут батончики? Так, батончики. Мабуть, смачненькі, да? А ну давай відкриємо, відкривай, подивимося, як вони виглядають. Що там? Витягну, покажи одненькі. Ой, клас. Такі шоколадні батончики. Школу будемо брати. На неділю це мені. Та якусь на неділю, не більше. Так, ще солодощі. Ось такі з карамеллю. Ось такі з білим шоколадом. Прикольні. Ну, дуже багато солодощів. Просто рай. Мілка. Ще в нас тут ще є Орео. О, дивись, ще такі батончики, давай їх подивимося. А ну вони з чим? Ті були з бананом, а ці? Так, з шоколадом. Так. Ну, можна не відкривати, вони ж такі самі. А, ну да, там, да? Там жовта. Так, це що це таке, треба подивитися. Це якісь вітаміни. Так, це у нас йдуть якісь вітаміни, я так зрозуміла. Мультивітаміни. Так, ну-ка. Так, це у нас коробка була, а ось тут пляшка. Так, треба буде прочитати, що це з ложечкою. Це вітамінки. Я так зрозуміла, це, мабуть, для всієї родини щось. Вітамін С, вітамін Д, вітамін А, В6. Ну, класно. Ще я ніколи не пила з ложечки вітамінки. Пляшка така важка. Скільки тут? 460 мл. Ну, круто, круто. Так, ще бабуся Кирюшки прислала книжки. А ну, давай подивимося, що це. Давай, давай поберемося. Що це? Це наклейки. Наклейки? Да. Воно з тваринками, так? Так, я знаю, як так бистренько. Угу. Деякі вже тут наклеєні, так? Да? Да. Да, тут вже наклейки. Я не знаю. Ну, класно. А, інша книжечка. Mystery in the Tower. Книжка англійською, не німецькою. Комікс, так? Да? Будемо читати. Ну, прикольно. Дякую. Книжка Ода, дякую. Так, я ось дивлюся ще якісь вітамінки. Комплекс також. Ну, це вже, мабуть, капсулки. Угу. І ще вітамінки. Супер, дякуємо. Так, тут у нас ще засоби для догляду за тілом. Це дитячий гель для душу, який красивий. Дуже гарний. І ось такий. Ну, це, скоріш за все, чоловічий, бо Hair and Body Shampoo зазвичай пишуть на чоловічих, понюхаю. Так, це чоловічий. Дуже класний. Так, ще тут є пластівці ось такі, прикольні, кукурудзяні. Величезна банка нутели, ну це щоб уже жопа злиплася. Конкретно, так, я так зрозуміла, тут якісь штучки, які, а ні, це, тут дещо бабушка наша сама готувала, я думаю, ось це в коробочці, це
пастила. Типу як равлик Боб, вона робить сама таку яблучну пастилу. Спробую. Угу. Так. Це вона. Дуже смачно. Клас. Спагетті Барілля. Ось таке печиво. Так, ось така песто, також Барилля. Так, це у нас вафельки якісь карамельні. Будемо куштувати. Так, це у нас сир маскарпоне. Це джем. Я так зрозуміла, його наша бабуся також сама робила. Будемо пробувати, що це за джем. Ну і останнє на сьогодні – це вафельниця. Наша бабуся купила нам таку круту штуку. 3 в 1 Cake Pop Maker. Боже, сіляки солодощі робити. Я взагалі не дуже в цьому розбираюся, але доведеться навчитися. Ось ці насадочки. А колір який красивий, такий, наче м'ятний. Так, ось вона. Ну, це вже потрібно подивитися якийсь класний рецептик і приготувати вафельки. В одному з відео обов'язково це зробимо. Класно. Дуже круто. Ми дуже задоволені, дуже вам дякуємо. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе. Скоро побачимось.